В обласному центрі попрощалися із 35-річним військовослужбовцем, дитячим футбольним тренером. За останній рік кількість хворих на сухоти збільшилася на 2,5%. Як вчасно виявити хворобу? 90% ліфтів Хмельниччини виробили свій експлуатаційний ресурс. Чи планують їх відновлювати? Голову Хмельницької обласної державної адміністрації Сергія Гамалія звільнили з посади згідно з поданою ним заявою. Відповідний указ підписав сьогодні, 15 березня, президент України Володимир Зеленський. 14 березня Кабмін погодив звільнення Сергія Гамалія з посади начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Про це повідомив представник Кабінету міністрів у Верховній Раді України Тарас Мельничук. Нагадаю, Сергій Гамалій очолював Хмельницьку облдержадміністрацію з 3 грудня 2020 року. Подруга сім'ї Альона Маримоцька згадує перше знайомство із загиблим військовослужбовцем Олександром Коротуном. Воно перше, і воно таке залишиться, тому що це надзвичайно світла людина. Це люди, яких зустрічаєш дуже рідко. Щирий, відвертий, добрий, інтелігентний, максимально спокійний. Це людина, яку ніколи не реально було побачити десь роздратованим, там якимось знервованим. Абсолютно такий тотальний світлий спокій. На початку повномасштабного вторгнення на війну 35-річний Олександр пішов добровольцем, говорить Альона Маримонська. Коли це було, знаєте, таке чоловіче рішення, і добре, що сім'я розуміла це рішення, тому що насправді це, ну, важко людям зрозуміти часто. Я думаю, що він зробив те, чого дуже хотів, і зробив це максимально достойно і дав найкращий приклад своїм синам. За словами друга Едуарда Щепанського, Олександр був талановитим футболістом. Це дуже обдарована людина. Він прийшов до нас в команду з Львівських Карпат, і одразу він відрізнявся своєю майстерністю на полі, своїми нестандартними ходами. Ну, взагалі, це дуже креативна, розумна людина, як футболіст, як людина, як чоловік. Провести Олександра Коротуна в останню путь прийшли його колеги з футбольного клубу «Поділля», де з вересня 2021 року загиблий працював дитячим тренером, розповідає головний тренер Віталій Костишин. Запам'ятається для нас дійсно добрим, порядним, прям дуже добра людина, вічлива, спокійна. Він займався в нас з 2011 роком. І що саме головне було для дитячого тренера, наскільки я знаю, прям дуже ним задоволені були діти, батьки, його відношенням до дітей. Робив свою справу дуже добре. Востаннє попрощатися із своїм тренером прийшли його вихованці. Кажуть, заняття по футболу з Олександром Коротуном були незабутні. Я займаюся футболом роки два, і він був дуже людиною, яка ніколи не могла підвищити голос. Дуже добрий людина. Як тільки почалась війна, нам група написала, що він воювати. Тренер буде. Спокійний, ніколи не сварився. Дуже добрий дуже був. Вмів підібрати слово. Не любив сваритися. Завжди приймав нових гравців, завжди був радісний. Востаннє на зв'язок із рідними Олександр Коротун виходив минулого року 25 грудня. Цю дату і вважають датою загибелі. Після міської ритуальної служби похоронний кортеж із загиблим воїном виїхав до стадіону «Поділля», де також шанували пам'ять загиблого футбольного тренера та захисника. Поховали Олександра Коротуна на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Пацієнт обласного фтизіопульмологічного центру, військовий Михайло, розповідає, перебуває на лікуванні 1,5 місяці. Туберкульоз, каже, в нього виявили випадково, коли під час ротації він вирішив перевірити здоров'я. Кашель був, щось таке, недомагання було. Мав їхати на війну, і в цей же день мене положили сюди. Я вже в військовому, я вже готовий, квиток до Дніпра, з Дніпра на Донецьк. Чоловік каже, захворів на сухоти на війні. Вітер, сніг і мороз, а потім ще дощик на вечір. А такого ж в болоті. Погрітися нема де? Сиро воно, нема, на голову капає,
якісь там землянки робимо, будемо так казати, накриваємо то все, щоб хоча б десь якось посушитися ці речі. Холодно, будемо так казати, голодно. Холод, голод і стреси знижують імунітет людини та сприяють захворюванню, каже заступниця директора центру з медичної частини Наталія Киян. Туберкульозом може захворіти будь-яка людина, якщо відбувається зниження імунітету. 96% людей, ми всі інфіковані паличкою туберкульозу. Всередині вона є в кожного. Вона чекає свого часу. За її словами, Михайло має всі шанси одужати та повернутися в родину. В нього люди заразитися не можуть. Але людина навіть заразною формою туберкульоза, якщо вона отримує лікування вже 2 тижні, то вона стає незаразною для оточуючих. Мікроорганізм, виявлений в 19 столітті Кохом та названий його іменем, відтоді дотепер мутував не раз, каже завідувачка бактеріологічної лабораторії Валентина Красніцька. Із її слів, змінюються препарати лікування туберкульозу та методи діагностики, як от їхнє новітнє обладнання. Його, каже, надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Дозволяє виявити мікобактерію туберкульозу на протязі 3 годин, з моменту того, як хворий здав матеріал. Зазвичай хворий вже закінчував лікування, а тільки тоді приходив результат дослідження. Хворобу, виявлену на ранніх стадіях, легше лікувати, ніж запущені важкі форми сухот, каже директор центру Сергій Василенко. Туберкульоз – хвороба, яка не прощає помилок. Не було препаратів 91-го, 2-го, 3-го, 4-го року. І в 95-му Всесвітня організація охорони здоров'я об'явила, що в нас пандемія туберкульозу в Україні. Ми штучно створили цю проблему і десятки років боролися з туберкульозом. Знайшлися препарати, але скільки сил було потрачено. Зараз, каже, лікувати хворих є чим. На складі більше 15 мільйонів препаратів, одних з найкращих в світі. І ми можемо лікувати. Та на ранніх стадіях хворобу виявляють усе менше, бо профілактичні огляди з 19-го року проводять тільки в групах ризику, каже Наталія Киян. Якщо брати останній рік, то збільшилась захворюваність всіма формами туберкульозу на 2,5%. Люди байдуже ставляться до свого здоров'я, думають, ай, перечекаю, не піду до лікаря, можливо, само прийде. Лікарка каже, у центрі можна безкоштовно обстежитися навіть без направлення від сімейного лікаря. Якщо пацієнт кашляє більше 2 тижні, в нього підвищена температура, загальна слабкість, недомагання, схуднення, є генетична схильність або цукровий діабет. Бригади медиків, каже, їдуть і в громади на обстеження за домовленістю з керівниками ОТГ. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Микола Ткачук мешкає у квартирі на 4-му поверсі за адресою вулиця Пілоцька, 117/1, де у 2-му під'їзді багатоповерхівка ремонтують ліфт. Користуюсь ліфтом, бо в мене вже такий возраст ріс, що вже не так-то легко ногами підійматися на 4-й етаж. І сьогодні якраз я рано він працював. Жалуватися нема на що. Він, в принципі, працює більш-менш, ще не такий не дуже старий дім, щоб вже був зношений ліфт. Щоб отут сальники стоять, тут сальники, то есть надо вот это тоже все снять для того, щоб поміняти тут сальник. Тут сальники є, щоб поміняти, надо тоже мотори снять, ну, то есть розібрати половину то роботи вот так. Заступник інженера спеціалізованого ремонтно-будівельного підприємства «Хмельницькліфт» Іван Іванов каже, заміна редуктора і тягового канату згідно проектно-кошторисної документації коштує 80 тисяч гривень. Зараз відбувається капітальний ремонт ліфта. Зокрема, заміна редуктора і тягового канату тягового шківа. Редуктор він дуже рідко виходить з ладу і він міняється тільки один раз. Він служить 20-25 років. За словами Івана Іванова, 90% ліфтів, які обслуговує підприємство, перевищили свій термін експлуатації. Якщо взяти в загальному, то ми десь обслуговуємо 1500 ліфтів, десь 1500 ліфтів. А зокрема, в місті Хмельницькому 1200 ліфтів. І ті ліфти, які ми обслуговуємо, їх ресурс закінчується вже, ну, ви працювали 90%. Десь 90%. Ми ж обслуговуємо в Нітішині, в Шепетівці, Славута. Цим ліфтом вже від 30 до 40 років, а їх термін придатності 25 років, згідно з чинним законодавством. Іван Іванов каже, капітальний ремонт ліфта коштує від 100 тисяч гривень. Далі проводиться діагностика, експертне обстеження цих ліфтів. І по результатах або капремонт, або припинення експлуатації до капремонта, або продовження експлуатації. Середній капремонт обходиться порядка 100 тисяч гривень.
На перше півріччя з Хмельницького міського бюджету на ремонт ліфтів виділено 5 мільйонів гривень, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Ремонтуємо ліфти фактично повністю за бюджетний кошт. Під співфінансування попадають тільки ті випадки, коли люди хочуть замінити ліфт повністю з кабіною і навіть з направляючими. Якщо ми замінюємо основні безпекові вузли, це канати, редуктори, лебідки, двигуни, шківи, це робиться повністю за рахунок міського бюджету. І на це цього року передбачено в базовому бюджеті вже 5 мільйонів. Ще 5 мільйонів буде довиділятися на сесії, яка буде у березні. За словами Івана Іванова, крім комунальної компанії «Хмельницькліфт», в області ще 10 приватних компаній, котрі обслуговують ліфти. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Вона спускається на парашуті, втикається оцим датчиком, і коли він зайшов в ґрунт, то оця міна не підпускає до себе ближче, ніж на 15 метрів. І зняти її, підійти неможливо. І знищити на місці. Так, про одну з мін, яку використовує російська армія в Україні, розповідає заступник начальника піротехнічної частини Хмельниччини Олег Савіцький. За його словами, ця міна – одна з новітніх, вона протипіхотна. Олег Савіцький показує також інші види. Каже, росіяни скидали міни-пелюстки просто на вулиці українського міста. Вони не дивилися куди, вони просто хаотично розкидали по вулицях. Це все з гелікоптерів, з систем реактивних. Вилітають касетні, скажімо так, і розкидаються. І в касетах їх дуже велика кількість. Міна доволі небезпечна, що може і дитина наступити, і воно спрацює. Олег Савіцький тричі був на ротації протягом повномасштабної війни. Розміновував звільнені українські території. Розповідає, загалом 5 місяців працював на Чернігівщині, Харківщині та Донеччині. Дуже велика кількість ділянок території була замінована, а саме знаходились там і розтяжки, і міни протитанкові, протипіхотні. Касетні боєприпаси. Піротехнік каже, міни шукають з металошукачами. Використовують для захисту каску та бронежилет. Такий важить 10 кілограм. Клас захисту шостий, в принципі, з захистом йде і плече, є захист, відповідно, паха, є захист шиї. Якщо навіть сапер буде знаходитися в всьому, скажімо так, в захисті, то якщо зірветься, наприклад, протитанкова міна, то його це не спасе. Протитанкові міни російські військові ускладнюють, каже Олег Савіцький. За його словами, при знешкодженні таких в Україні гинули сапери. В пластиковому корпусі знайти тяжко, прилад її майже не бачить. Ставлять під підривник, сюди ставлять елементи такі, що їх не можна ні здвігати, вона спрацьовує несанкціоновано. Ти все зробив правильно, але все рівно вона зривається. Олег Савіцький розповідає, окупанти заміновували поля, городи і будинки мирних жителів. Попадалося і на печах, в частних будинках гранати. На вулицях могли знаходитися протипіхотні міни в самих населених пунктах. Біля цвинтарів були люди, які не дослуховувалися, їхали в поле, щось там хотіли обробляти. Чи йшли в лісовий масив і підривалися. До повномасштабної війни Олег Савіцький на Хмельниччині знешкоджував снаряди часів Другої світової. За його словами, заміновані території під час російсько-української війни так само будуть небезпечні десятиліттями. То ж саме, якщо показує Друга світова війна, що ті залишки є небезпечні, то в тих так же саме. Вони зараз навіть небезпечніші, тому що вони тільки, наприклад, пройшли канал ствола, але вони не вибухнули. Олегу Савіцькому 32 роки. 7 з них чоловік працює сапером. У березні, каже Олег, разом із колегами знову поїде розміновувати звільнені від росіян українські землі. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.